Нарешті у місті Мукачево проводять довгоочікувані роботи по вулиці Садовій. Міст, який в народі називають Якір, довгий час був у величезних ямах та проваллях на пішохідній зоні, які викликали жах. Адже через них не тільки страшно було йти або їхати, а й утворювались затори. Ямковий ремонт є вимушеним, оскільки капітальні та поточні роботи під час воєнного стану заборонені. Головний інженер однієї з підрядних організацій, з якою укладено договір, розповів, які роботи наразі проводяться. Проводяться поточні роботи по експлуатаційному утриманню доріг міста Мукачева, ямковий ремонт. Наша фірма проводить по вулиці Садовій, вулиця Перемога, вулиця Університетська. Планується на цьому тижні завершити. Минулого тижня ремонти доріг здійснювали ще на декількох вулицях міста. Прошлий тиждень зробили вулицю Духновича. Попередньо зробили вулицю Ясеніна. Стараємось ліквідувати ямки, щоб було зручно для наших місцевих жителів і також, які вимушені переселенці знаходяться тут у нас, щоб вони бачили лице нашого міста. Пішохідна частина мосту також має бути відремонтована. Попередньо капітальний ремонт був запланований, але, зважаючи на військовий стан у країні та відсутність фінансування, їх змушені були перенести. Будемо старатися так, щоб проводити, ліквідовувати і для пішоходів, тому що даний міст по вулиці Садовій, він планувався капітальний ремонт проводитися. Але зараз, ви знаєте, що сталося у нас в державі, нема фінансування і буде проводитися тільки експлуатаційне утримання доріг. Загалом ямковий ремонт проводять комунальники та дві підрядні організації, з якими укладено договори. Першочергово ремонтують ключові автошляхи. Це 24 вулиці. Про перебіг та план роботи розповів Андрій Блінов, начальник управління міського господарства Мукачівської міської ради. На сьогоднішній день у нас працює комунальне підприємство ремонтно-будівельне управління і два підрядника, з якими ММКП РБУ уклала договір підряду. Тобто три бригади працюють по цьому напрямку. На деяких об'єктах міста роботи вже завершили. Вже ми можемо казати, що по вулиці Токаря Михайла зроблено ямковий ремонт, по Томаша Масарика міст ви бачили вже, ми трошки привели в порядок. Ми розуміємо, що він потребує капітального ремонту і реконструкції, да? Ну, якщо брати попередній розрахунок 2018 року, то там необхідно 113 мільйонів гривень, ми розуміємо, що сьогодні це неможливо, тому обходимося тими можливостями, які є наразі. Також по вулиці Єсеніна у нас вже ямковий ремонт пройшов, по Миру зараз закінчимо. Сьогодні приступаємо до Перемоги, Садова, міст, тобто ці напрямки у нас ідуть як першочергові. Ну, бачили Ужгородську, ми трошки привели в порядок, так само ямковий ремонт. Пощепкіна завершують сьогодні. Також Андрій Блінов повідомив, які роботи попереду. Всі вулиці, які по місту Мукачево, ми будемо приводити в порядок. Ямковий ремонт точно буде по всім вулицям.